Ukraynanın qələbəsi tezliklə gələcək, bu mütləq olacaq. Bunu Gürcüstanın sabiq prezidenti Mikhail Sarkaşvili həbsxanadan video müraciətində bildirib. Mən Ali Radiyaya müraciət etmək istərdim. Belə çətin şəraitdə məni unutmadığınız üçün təşəkkür edirəm. Mən də sizin üçün darıxıram. Bu illər ərzində bir dəqiqə belə olmayıb ki, Ukrayna haqqında düşünməyim. Dəstəyinizə görə sizə çox minnətdaram. Mən vətənpərvər və Ukraynanın minnətdar vətəndaşı olaraq qalıram və sizə demək istəyirəm. Bizim qələbəmiz tezliklə gələcək, mütləq gələcək deyə Sarkaşvili qeyd edib. Хочу звернутися до Верховної Ради України. Дякую вам за те, що про мене не забуваєте в таких складних обставинах. Я теж дуже сумую за вами. Не було одні хвилини за всі ці роки, щоб я не думав за Україну, щоб я не боровся за Україну. Я дуже вдячний вам за підтримку. Я залишаюсь патріотом і вдячним громадянином України. І хочу вам казати, наша перемога. Незабаром обов'язково буде. Міжнародна ситуація, за якою я слідкую, дуже багато інтерв'ю надаю іноземним медіа і іншим джерелам інформації, вони теж показують, що ми обов'язково переможемо, якщо будемо разом, якщо ніхто не розхитає нашу єдність. І в тому сенсі я вважаю, що ми всі маємо згуртуватись навколо президента Зеленського. Ви знаєте, що точно те ж саме вимоги про вибори були головними інструментами боротьби Росії проти нас, коли ми організували гібридну атаку на Грузію. Те ж саме відбувається зараз в Україні. Дякую за те, що ви приймаєте резолюцію. Ми отруїли тут важкими металами. Росія вимагає, щоб мене не звільняли, тому що всі звинувачені тут абсолютно фальсифіковані, але для Росії я ворог, і для Росії моє покарання це є питання принципу. Але я дуже на вас сподіваюсь і дякую за те, що ви знайшли час для мене. Я буду служити Україні, я буду служити і Грузії, звичайно, нашим відносинам, і ми разом змінимо цей регіон. Дякую вам за це. І слава Україні!